Стратком Збройних сил України повідомив, що в ніч на 24 березня 2024 року Сили оборони України завдали ракетний удар по російським окупантам в Криму, в результаті якого було знищено аж два великі десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації «Азов» та «Ямал». Центри зв'язку та інші декілька об'єктів у тимчасово окупованому Севастополі. У відкритому доступі наразі є поки лише відео очевидців цього нічного удару, які демонструють кілька потужних вибухів після влучання ракет. Ймовірно, це були саме знищення великих десантних кораблів. Коли будуть супутникові знімки у відкритому доступі, то можна буде точніше оцінити масштаб втрат та руйнувань, які сьогодні зазнали російські окупанти. Але зараз можемо зафіксувати таке. За підсумками сьогоднішнього ракетного удару, російські загарбники у Чорному морі залишилися усього 7 десантних кораблів. І це включно з тими великими десантними кораблями, які були перегнані з Балтійського та Північного флотів напередодні вторгнення у лютому 2022 року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!